На телеканалі «Сфера» випуск новин. У студії працює Ірина Панасюк. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Швидко та комфортно відтепер до своїх домівок зможуть дістатися мешканці багатоповерхівки на вулиці Ювілейна. Там сьогодні запустили новий сучасний ліфт. Реалізувати таке оновлення у будинку вдалося завдяки муніципальній програмі сталого розвитку. Випробував новий підйомник і наш Павло Невесенко. Це 14-поверховий будинок на вулиці Ювілейна, 13. У ньому вже другий рік, як створили ОСББ. Внаслідок цього мешканцям і вдалося замінити старий ліфт на сучасний. Зробили це з допомогою муніципальної програми сталого розвитку. 800 тисяч гривень дав міський бюджет, люди зібрали ще 142 майже тисячі гривень. І сьогодні будуть мати сучасний ліфт, який буде працювати ще 25 років без зупинок. І я думаю, що це якраз є приклад того, як бажання людей і можливості допомоги міських програм, міських депутатів, міського бюджету дають корисний результат. Голова правління ОСББ «Ювілейна-13» Олена Шендера не може натішитися оновленню. Каже, люди довго не хотіли створювати ОСББ, але тепер всі бачать позитивні зміни. Зробили капітальний ремонт нашого вантажного ліфта, вантажопасажирського, і повністю замінили пасажирський ліфт. Окремо я хочу зауважити, що нам багато допомагає депутат нашого округу Васильчук Сергій Миколайович, і в тому числі його підтримка у саме даному виборі є значною. Зупинятися на досягнутому мешканці будинку не збираються. Тепер тут чекають на загальні збори, на яких будуть вирішувати, що ще потрібно оновити у багатоповерхівці. Павло Невесенко, випуск новин. «75 років як вільне. Сьогодні наше місто відзначає річницю звільнення Рівного від нацистських окупантів. Тематичні виставки, урочистості та покладання квітів і вінків на військовому меморіалі. Всі ці заходи покликані не лише вшанувати пам'ять полеглих героїв, але й нагадати, яку ціну довелося заплатити за вільне небо над головою». Далі продовжить Діана Храбан. Більше 900 днів наше місто було під окупацією нацистів. Лише 2 лютого 1944 року його було звільнено. Сьогодні на Дубенському кладовищі зібралися рівняни, аби вшанувати пам'ять загиблих героїв та мирних громадян, які стали жертвами Другої світової війни. Традиційно в цей день ми збираємося вшанувати пам'ять тих, хто віддав здоров'я і життя за визволення нашого міста. День цей святковий і сумний одночасно, але повторюю, напевно, вже не перший рік і буду повторювати, якби не було цієї перемоги, не було б нічого і не було б України. Подякував міський голова й усім тим, хто віддав своє життя та здоров'я за визволення міста і його розбудову, пригадавши трьох останніх визволителів. Полоніна, Мойсєєнко і Муригіна. Я дуже добре пам'ятаю, коли в неї було день народження, 90 років, вона згадувала, як визволили місто Рівне і як вони жінки, а вона була в полку зв'язку. Як вони збирали побиті скло, виносили сміття і розчищали наше місто. Так от, ці ж ветерани його потім відбудували. Місто наше збільшилось за 75 років в 10 разів. Натомість заступник командуючого військ ОК «Захід» Олег Герасимук звернувся до ветеранів зі словами вдячності. Дякую вам. Вистояли ви, вистоїмо і ми. Здоров'я вам, саме головне, що ви ще багато років піднімали чарку, а ми не підведемо. На захід пам'яті загиблих героїв завітало близько 100 людей, серед яких і школярі, котрі вручили ветеранам та родичам загиблих героїв квіти. Діана Храбан, Андрій Криш, випуск новин. Дипломи в руки. Магістрами у будівельній сфері сьогодні стали понад 30 голів правління ОСББ міста. І незважаючи на те, що кожен з них вже мав певну освіту, але для того, аби вміло керувати своїми об'єднаннями, вони знову прийшли до університету. Детальніше про це дивіться у наступному сюжеті. Перше в Україні і саме у Рівному вручили дипломи головам ОСББ. Понад 30 студентів сьогодні отримали документ про вищу освіту, стали магістрами. Адже серед голів правління є і бухгалтери, і філологи, але будівельної освіти не мав ніхто. Так, це перший наш досвід. Часи змінюються, з'являється нова аудиторія, з'являються нові споживачі освітніх послуг, в даному випадку це голови ОСББ. Відповідно, ми маємо реагувати і навіть трошки йти попереду цього попиту. Ми давно готувалися до цього проєкту, ми
підготували кадровий склад, підготували викладачів, підготували працівників інституту післядипломної освіти нашого. І, я думаю, на непоганому рівні провели цей проект. Серед цьогорічних випускників був і начальник управління ДАБІ у Рівненській області Ігор Мічуда. Хоча він має вже не один диплом, та все ж подякував за навчання та отримані знання. Він привітав колег зі святом та побажав успіхів у роботі ОСББ. Я щиро хотів би подякувати цьому самому найкращому університету в Україні, який спромігся знайти час, приділити увагу нелегкій вашій праці і надати можливість всім вам стати кваліфікованими спеціалістами саме в цій області. Голови ОСББ міста проходили також конкурсний відбір, на основі якого і обирали тих, хто буде навчатися. Не всі бажаючі змогли його пройти. А ті, кому пощастило стати студентом, не жалкують про це. Навчання нічим не відрізнялось від звичайного. Наше навчання – це заочна форма навчання, тривало 1,5 роки, в нас було 3 сесії і, власне, захист диплому. Акцентувалася увага і на кошторисах, і, власне, на обслуговуванні мереж. І дуже було багато начітки із інженерії, із будівництва. Група сформувалась нетипово, адже вік студентів був від 27 до 60 років. Але, як запевняють самі студенти, вчитися ніколи не пізно. Я саме старша в групі. Ці навчальні і вважаю, що навчатись ніколи не пізно. Саме навчання мене спонукало до того, що я стала розбиратись в таких технічних питаннях, як комунікації, як наша подача електроенергії, взагалі управлінська діяльність, навіть питання психології були висвітлені під час проходження навчання. Наступного року університет продовжить навчання у цьому напрямку і планують удосконалювати систему навчання. Анастасія Шепетюк, Ярослав Бондарчук, випуск новин. Найкращих спортсменів, тренерів та усіх, хто причетний до паралімпійського руху на Рівненщині, відзначили на традиційній церемонії нагородження «Наша спортивна гордість». 2018 рік видався дуже багатим на нагороди різноманітного ґатунку для наших паралімпійців. Спортсменам вдалося прославити наш регіон як на всеукраїнських, так і на міжнародних стартах. Далі про церемонію розповість Павло Невесенко. Тренер з пауерліфтингу Рівненського інвеспорту Вадим Полюхович скромно згадує досягнення своїх спортсменів перед церемонією «Наша спортивна гордість». Його підопічні здобули чимало нагород на різноманітних стартах. Є серед них і 3 чемпіони світу. Секрет успіху доволі простий, наголошує тренер. Перемагає найсильніший, і тому той спортсмен, якщо брати пауерліфтинг, спортсмен бореться не тільки з суперниками, а з самим собою, тому що йому треба піднімати штангу. Чим більше ти піднімеш, звісно, ти і переможеш. Піднімаєш мало – проіграєш, піднімаєш багато – виіграєш. От і все. Сьогодні за свою плідну працю на традиційній церемонії нагородження «Наша спортивна гордість» Вадим Полюхович отримав звання заслуженого тренера України. Отримала й свої відзнаки підопічна Вадима Полюховича Ольга Каплун. У 2018-му вона вперше поїхала на чемпіонат світу з пауерліфтингу і здобула 2 перших місця. Каже, найважчим було перебороти страх. Звичайно, було хвилювання дуже сильне, страх. Виходила, було дуже страшно, тренери настроювали, заговорили, підтримували, але якби їх не чула, в голові все перемішалось, було дуже багато людей, публіка велика, всі кричали, і було страшно, але перший раз я виходила на присідання, я виступила на першому підході, заспокоїлася і далі все було добре. Церемонія нагородження спортсменів-паралімпійців стала уже традиційною. В обласному управлінні у справах молоді та спорту впевнені, такі заходи – це найменше, що можуть зробити для наших чемпіонів. Загалом у центру «Інваспорт» цей рік був також дуже вдалий. Понад 40 медалей різного ґатунку на чемпіонатах світу і Європи. Особливо відзначились наші дівчата на змаганнях з чемпіонатів світу з пауерліфтингу. Там було аж 16 медалей. Також гарно виступали із легкої атлетики, із параканої, і на чемпіонаті світу з дзюдо.
Почули сьогодні спортсмени слова вдячності і від представників влади. Зокрема, голова Рівненської ОДА Олексій Муляренко пишається нашими паралімпійцями. І кожен з 1500 спортсменів, які займаються в інваспорті, це так само наша гордість. Я, перш за все, хочу подякувати вам за вашу працю, за ваші результати і за наші відносини, які останніми роками дійсно склались теплими і гарними. Приклад справжнього професіоналізму та артистизму на церемонії в черговий раз довів чемпіон світу з бальних танців на візках Іван Сівок. Павло Невсенко, випуск новин. Це всі новини на сьогодні. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе!